ЄС yes, офіційно визнав Хорватію 20-м членом зони Євро. Міністри фінансів блоку проголосували за те, щоб країна на початку 2023-го перейшла на єдину валюту. Для цього Єврорада ухвалила три правові акти. Один із них затвердив курс конвертації: один євро даватимуть за коло з половиною хорватських кун. Тепер країна має кілька місяців, щоб підготуватися до переходу. Зі слів віцепрезидента Єврокомісії приєднання до зони євро дасть Хорватії відчутні економічні вигоди. Використання євро полегшить та зробить привабливішими інвестиції у вашу країну. Це знизить бар'єри для бізнесу і усуне витрати на обмін валюти. Щоб перейти на євро. Хорватія має увідповіднити з нормами ЄС ціни й обмінний курс, а також забезпечити надійне державне фінансування та помірні довгострокові процентні ставки. Я знаю, що це чудовий клуб, але він вимагає прихильності, залученості, постійного дотримування правил. Ми не можемо очікувати від Хорватії меншого. Країна є членом ЄС. Незалежність здобула 1991 року, коли вийшла з. Гославії, сусідня Словенія, теж колишня Югославська республіка, а нині член ЄС перейшла на євро 2007 року.